Шахраї-винахідники. Дніпропетровська поліція викрила діяльність мешканців міста Павлоград, які переробляли лічильники комунальних послуг. Переобладнані пристрої дозволяли зменшити показники обсягів затрачених електроенергії, газу та води. Працювали шахраї ще з 2015 року і на досить високому рівні. Детально консультували покупців і приймали замовлення у телефонному режимі або через власний веб-сайт. Продаж здійснювали поштовими переказами по всій території України. Вже вдалося встановити понад 5 тисяч замовників. Наразі поліція проводить заходи для остаточного встановлення заданих збитків і подальшої кваліфікації з метою притягнення до відповідальності як самих шахраїв, так і покупців перероблених лічильників. Потенційним споживачам та реальним покупцям перероблених лічильників загрожує відповідальність за статтею 188 з позначкою 1 – це викрадення електричної або теплової енергії шляхом її самовільного використання, та статтею 190 – шахрайство. За цими статтями передбачено покарання у вигляді штрафу у сумі від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи до 3 років або позбавлення волі на той самий строк.